Тисячі українців прийшли до гарнізонного храму попрощатися з Іриною Фаріон. Люди ковтають сльози та несуть великі оберемки квітів. Колеги-мовознавиці кажуть, вона була для них справжнім зірцем. Вона одразу постала переді мною як прототип, як антигерой, я би сказала, навіть того, що подають у мас-медіа. Абсолютно лагідна, добра, ніжна, співчутлива, емпатична до людських проблем і до проблем України як таких. Вона зробила з мене національно свідомою громадянку, вона зробила з мене громадянку як таку. Тобто вплив, внесок Ірини Дмитрівни в моє життя переоцінити просто неможливо. Фаріон була знаковою фігурою країни. Екс-депутатка Верховної Ради, відома мовознавиця, докторка наук. З її категоричними заявами хтось погоджувався, а хтось ні. Але слова жінки нікого не лишали байдужими. Вона активно боролася за права української мови і за свободу України. Однопартійці науковиці переконані, замах на Ірину Фаріон здійснений за наказом Москви. Вони оголосили про фінансову винагороду за будь-яку інформацію, яка допоможе знайти нападника. Час для слідства з кожною годиною втрачається для ефективного вирішення цього питання, але, можливо, та ситуація посприяє вийти на не тільки виконавця, але й на замовника цього злочину. Ідея, яку сповідувала Ірина, яку сповідують українські націоналісти, а зараз ця ідея омита кров'ю, вона фактично ще більше зміцнила і цементувала нашу українську націю. Після панахиди траурна процесія рушила до Гличаківського кладовища. Мовознавицю поховали на центральній алеї поруч із видатними українськими діячами.